Це у нас Шкода Фабія. Це 1.6 дизель. Тут 196 тисяч пробігу. Механіка. 2012 рік. Ціна такого автомобіля 6490 доларів. Гарний сірий колір. Ось оглянемо повністю його ззаду, спереду. Відкриємо вам багажник. Заглянемо всередину, що там і як. Ось такий тут стан багажника. Ось. Нічого не поцарапано. Все супер-супер чисто. Показую вам стан середини, руля. Ось кермо, коробка передач, торпеда, панелька. Автомобіль має центральний замок, сигналізацію, подушку безпеки, галогенні фари, АБС, ЕСП, підсилювач керма, підігріл дзеркал, кондиціонер, електропідйомники. Ось такий стан. Задня дверна карта. Задні сідушки. Ось. Стан передньої дверної карти. Ну і показую вам руль. Стан руля супер близько. Бачите? Все відмінно. Зараз спробуємо автомобіль завести. Чули? Все швидесенько. Завелось. Усе справно. Зараз просто як працює мотор. Тоді заряджав спеціальний мікрофон. Шкода Фабія з суперекономним мотором, одиничка, бензин, заводиться зимою без проблем, 102 тисячі пробігу, це 2017 рік, це офіційно куплено в Україні. Коробка механіка, і також тут один власник. Стан авто, можемо самі оглянути, подивитися, якість хороша, дивимося, оглядаємо. Ось такий багажний, відділення, сидіння також розкладаються, можна в два рази збільшити місце. Тут є центральний замок, сигналізація, подушка безпеки, галогенні фари ABS ESP, підсилювач керма, електропідйомники, кондиціонер, підігрів дзеркал. Так, ось стан задніх сидінь. Задня дверна карта, передня дверна карта, стан передніх сидінь. Подивіться, в якому прекрасному стані сидіння пасажира. Заглянемо тепер зблизька на панель. Стан керма. Ось так. Розпробуємо завести. Подивимося, як. Швидесенько. Доля секунди і машина завелася. Бачите, зараз мінус один. З заводикою проблем взагалі ніяких. Кондиціонер працює. Все працює. Зараз підемо подивимося під капот. Автомобіль заведений.
спеціально нічого не говорив, коли ти послухали, прислухались, але тут все чисто. Без зауваження. Шкода Фабія. Тут 1,6 дизель. Пробіг 194 тисячі кілометрів. Механіка 2014 рік. Так авто виглядає з сторони шофера. А ось так ззаді. Ціна такого автомобіля 6 890 доларів. Ось показав вам вже зі всіх сторін. У даній Фабії присутній центральний замок, сигналізація, подушка безпеки, галогенні фари, ABS, ESP, підсилювач керма, електропідйомники, кондиціонер та підігрів дзеркал. Стан автомобіля ззаді. Ось. Стан сидінь задніх. Задня дверна карта, шини, кермо, передня дверна карта, з місця пасажира, зараз спробуємо завести авто. Швидесенько. Ну і заглянемо зараз під капот. Спеціально вам нічого не говорив, так як завжди, але думаю, ви все самі чули, прекрасно. Мотор працює ідеально.